Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні на ріпаку, на нашому ріпаку, той, що посіяний один з перших, це десь кінець липня. Чесно, не буду там казати, десь 30-28, напевне. Що можу сказати по цій траві? Трава як трава. Не можна сказати зараз, живе воно, мертве. Наче живе, як трава. Подивитися, як це живе, листя живе, щось уже відмерло, зрозумілося, вже нема нічого. Але то байдуже. Як кажуть, до весни йому ще дуже далеко чекати. Ще цих каруселей дуже буде багато. І сніг, і ви ж бачите, як я в цьому році, то відлига, то сніг, то мороз. І наша задача з вами одне – чекати, готуватися до врожаю. Скоро, наприклад, у лютому місяці ми будемо вже планувати мерзлотале підживлення сульфат амонію. Сульфат ми обов'язково кидаємо, живий він, не живий, якщо що, сульфат перейде на іншу культуру, якщо, не дай Боже, вимерзне ріпак. Але сульфат обов'язково треба дати ріпаку. По основній дозі азоту ми будемо вже керуватися тоді, коли ми будемо розуміти, що ріпак живий і нічого йому не загрожує. Тобто це десь кінець березня, початок, колеги, квітня. Тобто то вже переноситься все на пізніше. Але сульфат амонію ми будемо давати вже в лютому по картах дивнесення. Норма десь буде там від 100 до 200 кг, в залежності від зони продуктивності. Те, що я вам розповідав, що ми допомагаємо, навчаємо вас робити карти завдання, але безкоштовно, по-перше, і це ви повинні робити ті карти, як ми і говорили на семінарах. Тримайтеся, успіхів вам!